Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. 123 родини отримали нове житло. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» переграв Кривий Ріг. Родини сьогодні стали власниками квартиру-будинку за адресою вулиця Архітектора Старова, 14В. Будинок побудований за програмою забезпечення молоді житлом. Миколаїв, що стосується, наприклад, виділення бюджетних грошей для програм по доступному житлу, є вторим містом в Україні. Першим є Харків. Але бюджет міста Харкова, ну, представте собі, раз в 10 більше нашого. Квартири різного типу. Ми, проєктуючи цей будинок, передбачали, що була можливість у родини вибрати ту квартиру, яка їм зручніше, яка більше підходить. У нас три поверхи однокімнатні квартири різної площі, це 39 квадратів, 45 квадратів, 53 квадрати однокімнатні. А з четвертого поверху по дев'ятий у нас двох- і трьохкімнатні квартири площею 63 і 83 квадрати. Програма будівництва доступного житла передбачає якраз компенсацію таким категоріям, як учасники АТО, внутрішні переселенці 50 на 50 від нормативної вартості житла, а інші категорії 30 на 70, тобто 30% вони отримують компенсацію. Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про розірвання договорів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах з миколаївськими підприємствами-перевізниками. Це стосується тих маршрутів, замовник яких – виконавчий комітет. А саме у рішенні зазначені маршрут номер 63 – вулиця 6 Слобідська, Кладовище, номер 79 – вулиця Велика Морська, Кладовище, номер 5 – Кульбакіне, завод «Океан», номер 76 – плавбасейн, водолій, станція «Миколаїв-Вантажний». Ці маршрути будуть перенесені на черговий конкурс з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Акція «Ні капітуляції та хода пам'яті до Дня гідності та свободи» відбулась вчора у Миколаєві. Біля площі Соборної о 18:00 почали збиратися люди. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Тут учасники Київського та Миколаївського майдану, представники громадських організацій, волонтери, учасники АТО, містяни. У них в руках прапори та квіти. Серед них учасниця майдану Вікторія Сокурт. Ми згадуємо річницю початку Майдану, ми пам'ятаємо, з чого все це почалося, себто коли наш президент на той час відмовився від євроінтеграції, від розвинення нашої країни. І на той час я не приймала участі в Майдані, але коли побили наших дітей, це не можна терпіти, то є просто знущання з нашої гідності, з нашої свободи, просто з людських прав. І саме після того я вийшла на Майдан і приймала в ньому посильну участь, як могла. Тут ми просто стояли на акціях. В Києві я була лікарем Майдану кожен раз, коли приїжджала. І це не можна забувати. Це такі поворотні моменти, які змінили життя, ставлення до України. Артем Кучерук із Очакова говорить, приїхав до Миколаєва, щоб пройти ходою пам'яті до Дня гідності та свободи. Я вважаю, що це визначний такий день для того, щоб ми просто могли всі разом знову зібратися, могли вшанувати тих полеглих, які на Майдані полягли за, ну, по суті, за нас, за нашу державу, за свободу, гідність. Тобто, ну, це дуже такий важливий знаковий день, тому я сьогодні тут разом зі всіма. Особисто я не був на Майдані, але мої були рідні на Майдані, і дуже багато моїх знайомих були на Майдані, які, да, ну, відвідували, тобто були в вирі тих подій, які відбувалися тоді, там 6 років тому назад. На захід прийшов голова громадської організації «Буський гарт» Ілля Зелінський. Чоловік проти впровадження формули Штайнмаєра.
Перед Україною зараз, в принципі, ті самі виклики стоять, які стояли тоді, коли народ вийшов на Майдан. Так само всі зараз чекають якоїсь дати, якихось зустрічей міжнародних, на яких буде визначено курс міжнародний нашої країни. Всі знову в очікуванні, знову все залежить від якихось там можновладців, які вирішують долю України. Ну, а нам показник цього уроку, який був в 2013 році, буде якраз наскільки гідно ми ці уроки зустрінемо. Проти використання формули Штайнмаєра виступає і волонтерка Ірина Абрамова. Ми не маємо права капітулювати, тим більше в умовах тієї війни, яка продовжується. Є збройна агресія Російської Федерації, є ворог. Не може бути капітуляції української армії на українській землі. Організатор заходу Юрій Діденко розповідає, попередні акції «Ні капітуляції», які відбувалися у Миколаєві, поки результатів не дали. Говорить, людей мають почути. Поки нова влада не дослухається до думок громадськості, але я думаю, що це тимчасове явище, і я думаю, що воно дуже скоро зміниться, тому що протестні акції будуть лише наростати, бо українці не люблять, коли їх не чують. О 18:50 колона вирушила вулицею Соборною. Героям слава! Героям слава! За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, до заходу долучилося близько 100 людей. Організатори говорять, в акції та в ході участь взяли близько 300 людей. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ходою учасники пройшли вулицею Соборною, проспектом Центральним та вулицею Садовою до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбулося покладання квітів. Нагадаємо, протести на Майдані в Києві розпочалися 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Поширилися протести після силового розгону демонстрації в Києві вночі 30 листопада. Силова протидія протестам з боку влади призвела до відкритого силового протистояння, яке надалі переросло у Революцію Гідності. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв вчора ввечері другий матч з представником вищої ліги «Кривим Рогом». Друга зустріч відбулася у рамках цьогорічного розіграшу Кубку України. Стартовий відрізок першої чверті 0-7 на користь гостей. Протягом першої чверті криворіжці тримали перевагу, але за півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 22-17. Господарі закінчили першу половину зустрічі з рахунком 42-29 на свою користь. У третій чверті криворіжці скоротили своє відставання 63-53 після третьої десятихвилинки. В останній чверті за три хвилини до кінця зустрічі гості вийшли вперед – 69-71. Втім, перевагу не втримали, і господарі завершили матч з перемогою 84-80 на свою користь і вийшли до чвертьфіналу Кубку України. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 31 очко. Тренер гостей Сергій Корабльов каже, сьогодні він задоволений грою команди. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Шанс був навіть перемогти, я так думаю. Так, відіграти ці 36 або 37 очок, які програли вдома, було складно. Але хоча б повинні були гідно зіграти і показати нашим вболівальникам, які вболівають за нас, що ми дійсно, ця домашня гра була великим винятком. Тренер МБК Миколаїв каже, незважаючи на перемогу, команда не грала якісно. Деякі наші гравці дуже невпевнено зіграли в захисті, дуже невпевнено. Ми, мабуть, пропустили декілька швидких проривів суперника. І гравці Кривбасу почули кров, і було легко грати потім. Ну, але ми не дуже якісно перестроїлись, і качелі були до кінця гри. МБК Миколаїв зіграє в одній четверті фіналу Кубку України з переможцем пари «Київбаскет» Черкаські «Мавпи». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме моя колега Вікторія Андрушків. Гарного вам дня!